Одна з основних задач, яку на цей рік намітило керівництво станції «Красноармійськ» – це заміна стрілочних перегонів. А їх нараховується не багато, не мало – 71 одиниця. Зараз вже повністю замінені на нові 49. І варто зазначити, що процес цей не з легких. Во время окна выезжает машина специально, высасывает балласт. Затем подъезжает, разбираем стыковые накладки, подъезжает специальная машина, вывозит стрелочный перевод на соседний путь. Спускается бульдозер, рыхлит балласт, вывозим балласт, выгребаем погрузчиком, пылесосом, вывозим за пределы станции. Затем засыпаем свежим щебнем, ложим стрелочный перевод, закрепляем, пробиваем его и открываем для движения поездов. До встановлення колії долучається найновітніша техніка, причому іноземного виробництва. Завдяки цьому процес заміни триває лише 8 годин. Для порівняння, якби колії встановлювали вручну, то заміна одного стрілочного перегону тривала б кілька днів. До речі, залізничники вирішили, аби не заважати руху поїздів, працювати лише тоді, коли їх рух максимально обмежений. Роботи проводяться ночі, так як днем відбувається великий грузопоток пасажирських і грузових поїздів. Поэтому возможность только производить окна – это в ночное время суток. До кінця року тут планують замінити ще 22 стрілочних перегони. Поки що роботи довелося тимчасово припинити через зайнятість спеціалізованої техніки на інших дільницях. Залізничники сподіваються, що вже через кілька тижнів роботи знову продовжаться. Тож, ще до кінця року пасажирські та вантажні перевезення на залізниці будуть максимально безпечними.